буде представлена досить цікава дегустаційна комісія. Буде представник Словаччини, буде представник Угорщини, буде один із представників загальноукраїнського рівня. І крім того, будуть три місцеві експерти. Однак, на відміну від попередніх років, це будуть повністю незалежні від експерти. Тобто, це будуть люди не винороби, люди, які дотичні до винної галузі, однак які прямо не виробляють вина, а отже, не мають прямої зацікавленості в тому чи іншому кандидаті. Крім того, як і минулого року, дегустація буде проводитися за стобальною міжнародною системою ОВІ. Що це перед? Бачає, що нема там чисто першого, другого, третього місця. Там може бути кілька золотих, кілька срібних, кілька бронзових нагород, а може взагалі їх і не бути. Вона, незважаючи на велику кількість підсумкових деколи призерів, вона є набагато строгішою, ніж традиційні системи оцінювання. Забір буде відбуватися 12 числа безпосередньо на самому фестивалі, тобто не претенденти будуть звозити вино, воно буде учасники дегустаційної комісії будуть ходити по фестивалю, по будиночках і безпосередньо брати продукцію звідти, з будиночка. Тобто це буде те вино, яке буде реалізуватися. Це перший момент. 13 числа буде відбуватися робота конкурсної комісії, вона буде відбуватися протягом всього дня. І вже 14 числа ми будемо мати результати. Власне, 14 числа буде відбуватися підсумкова конференція, на якій представники галузі хочуть десь представити результати цьогорічного конкурсу, ну і поговорити про майбутні події.